Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. У цей день не підмітали в домі і не мили підлоги, щоб не накликати біду. У минулі часи в цей день слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок, на гарну погоду. Чого очікувати від погоди найближчої доби 9 червня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході спостерігаємо суцільну хмарність, подекуди місцями можливий дощ різної інтенсивності. Вночі температура повітря сягне позначки від плюс 17 до плюс 19 градусів, а вдень – плюс 19, плюс 25. У північній частині тільки у Сумах день видасться сухим та сонячним. На решті території хмарно і дощитиме у другій половині дня. Протягом ночі термічні характеристики триматимуться в межах плюс 18, плюс 20 градусів, денний максимум від 26 до 30 градусів вище нуля. На сході впевнено триматиметься ясна погода, минеться без опадів. На термометрах у нічні години від плюс 19 до плюс 22, у світлі 31-32 градуси вище нульової позначки. У південній частині на більшості території сонце буде тішити своєю присутністю протягом усього світлового дня. Тільки ввечері небо сховається за хмарами. У регіоні – без опадів. На термометрах цієї доби спостерігається плюс 18, плюс 19 в темну пору і 29-30 градусів вище нуля у світлі години. Від 18 до 24 градусів вище нуля покажуть термометри протягом ночі в Криму. Вдень від плюс 26 до плюс 31. На півострові впевнено триматиметься сонячна погода. Минеться без опадів. У центрі температура повітря вночі триматиметься в межах плюс 18, плюс 20, а вдень 29-31 градус зі знаком плюс. У регіоні переважатиме мінливо хмарна метеокартина, місцями у супроводі невеликого дощу. 9 червня 1939 року народився Василь Галайба, відомий києвознавець, журналіст. Середини 60-х років займається києвознавством, один з найактивніших учасників клубу «Літопис». Василь Васильович наполегливо і методично ходив вулицями Києва і фотографував малоповерхову стару забудову, яку він сам називає «розвалюшки». Незабаром їх масово почали зносити, так що знімки Галайби, Василя – іноді єдина можливість уявити собі, якими вони були. Нині журналісту виповнюється 80 років. Далі про погоду. Тож, у Києві та області найближчі доби очікується хмарна та дощова погода. Температурні показники протягом ночі триматимуться в межах 17-18 градусів вище нуля. Вдень 26-28 градусів зі знаком плюс. Вітер південно-східний – 3-5 метрів за секунду. Опадів синоптики не прогнозують. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.